Так, добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок, 4:56. Я вже стою на виході. На виході їхати на роботу. Ну, до 5 комендантська година. Зараз тільки 5:10. Я сідаю в машину, виїжджаю. Так, мої хорошенькі, я вам вже казала, в мене сьогодні такий великий заказ, і його треба відправити до 6 години. Зараз треба швидко все зібрати, спакувати. Чоловік приїхав до молочного корпусу і віддати. Мої хорошенькі, я вам всім бажаю хорошого, прекрасного вихідного дня. Ну, сьогодні, дівчатки, вам не треба говорити, ви сьогодні в мене трудяшки, хазяйки. Ні, я теж буду хазяйка. Я сьогодні теж прийду додому, ноготочки зробила, волосики поцепила, волосики покрасила, все. І теж буду якась хазяйка. Кокосик, що таке? У мене кокосик сьогодні щось таке неспокійненьке. Просто, ну, от у мене кокосик, це, знаєте, є 4. Ну, із них кокос у мене виділяється. Ну, що таке? Ну, що? Ну, покормила вже, водичку поміняла. Да, з 3 годин колодюся. Так, мої красотки, ну, на дворі ще темно, я не покажу вам, в якому я платічку, з якою я причосочку. Знаєте, сьогодні також захотілося мені отаке платічко в клеточку вдіти, дівчатки. Ну, ви мене просто де його взяла, я вам розказую. В Ланкотті, у Світулі, на 7 кілометрі. Дівчатки, коли це плаття висіло просто на вішалці, ну, подивилася на нього, та й подивилася, знаєте. Ну, коли ви прийшли додому і оділи його, на мене, кстати, самий маленький розмір. І хочу вам сказати, що до сентября місяця, до кінця сентября, можна носити отакі платічка. Легко, удобно і комфортно. Дівчатки, тут є поясок. Ми з вами полненькі, да? Допустимо. І обично полненькі поясок не носять. Дівулечки, ну як це не носять? От вам красивий поясочок, красиві валанчики, красиві карманчики. Так що, дівулі, напишіть мені коментарі, який у мене сьогодні лук. Тиць, гриць і з боку бантик. Отака сьогодні ваша світулечка. Їде на роботу. От щось захотілося мені таку прямо їхати. Так, мої красотулі, 5:05, я вже вилітаю на роботу. Ну, на дворі ж темно, я ж танцювати вам не зможу. Запомніть, мої любі, раз і навсегда. Яке б у вас не було настроєння, щоб тут ці душі не робились, його ніколи не треба показувати. Хорошо вам, плохо, а нам завжди хорошо. По-другому не буде ніяк. Ми встали і пішли, потанцювали і пішли. Якщо вам грустно, да, так от двоє утро встаєте, так от нема желання нічого робити от сьогодні субота. Дівулі, включайте гоп-стап-тарарура, тайрарарарура. Все піде такий кілька. Фу, ви навіть не поймете, як ви зробили того борща, наварили подліви, постирали, прибрали. Дівулечки мої, я вам всім бажаю найпрекраснішого настроєння, тому що від нашого настроєння завісить весь день. Я в цьому вбілюсь. Приходиш на роботу, то таку ту красиву личку надула, знаєте, все, пиши пропав додому. Ні, світушка-веселушка, тяжко тобі світ, не тяжко, це нікого не інтересує. Саме головне, красивий фасад.